орієнтаційної сесії наші першокурсники мали зустріч з владикою Борисом, і в межах цієї зустрічі ділилися власним досвідом, якраз досвідом пережиття війни. Приходьте сюди, посидьте перед цими шедеврами. Колись ви зможете сказати своїм внукам, що ви були першим курсом, який зустрічався перед цією мозаїкою. У церкві Святої Софії Премудрості Божої група митців і богословів завершила мозаїку святилища. Місяць, може більше, такого, що ми не працювали під час війни. Війна, сирена, підвал, світла нема, сидимо. Наші викладачі, наші працівники, мої близькі беруть зброю в руку і йдуть переважно добровольцями. Я їх подивляю, і для мене це дуже важливо, знаєте, що в нашій спільноті є ті, які автентично свідчать. Вітаю випускників факультету суспільних наук. А розум, кмітливість, здатність приймати нетривіальні рішення – це чи не єдина перевага, яку ми маємо в цій боротьбі. Якщо на 100, можливо навіть 1000 байдужих людей знайти одного небайдужого, наша мотивація росте просто до небес. Більшої любові ніхто не має на ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. У серпні на щиті Олесь Щерба, випускник програми «Психологія». І в нього було хворе серце, йому зробили операцію на серце. І коли почалась війна, то він прийшов в військкомат, йому сказали ні. Але він дуже наполягав, він казав, я знаю, моє серце знає, що моє місце є захищати свою країну. Стипендії в пошанування пам'яті загиблих воїнів зі спільноти УКУ отримують найкращі з нового покоління університетської молоді. Український воїн в окопі читає книгу Тімоті Снайдера. На світлині, яка облетіла весь світ, випускник УКУ Олександр Ширшин. Зустріч визначного історика і його читачів відбулася в стінах університету. Ми живемо, працюємо, вчимося, творимо, дякуючи нашим захисникам на фронті. Тому наше завдання – сприяти перемозі України, зцілювати рани війни, відбудовувати Україну, модернізувати Україну. Випускники та студенти факультету наук про здоров'я працюють в центрах реабілітації та протезування. УКУ дає дуже добрий такий вектор, скажімо, в підході до роботи, в стратегіях правильного підбору, наприклад, певних методів для пацієнтів. Ти знаєш, що ти можеш завжди повернутися до своїх викладачів, запитати, коли ти чогось не знаєш, бо це нормально не знати. Краще запитати, ніж бути невпевненим і робити те, що не потрібно робити. Інститут психічного здоров'я з командою першої леді Олени Зеленської розробляє національну програму психічного здоров'я українців. У відповідь на запит Синоду єпископів УГКЦ викладачі УКУ взяли участь у розробці освітньої програми «Зцілення ран війни». УКУ будує мережу глобальної академічної солідарності і підтримки України в час війни. Кількість студентів, які отримали міжнародний досвід навчання, стажування і волонтерства, зросла удвічі. Студенти промовляли до більш ніж 5000 учасників з понад 100 країн світу. І їхній високий рівень академічного вишколу зробили їх співтворцями глобальної солідарності для України. Фундація УКУ у Wrocławiu послужить zrostanniu solidarności Ukraińców u Polsce. Uruchamiamy filię, która nie będzie pełnić roli dydaktycznej, ale będzie swego rodzaju wszechnicą kultury ukraińskiej, a równocześnie będzie starała się być łącznikiem pomiędzy Ukrainą i Unią Europejską. Малесенький УКУ увійшов у топ-5 українських інституцій за кількістю міжнародних партнерств Erasmus+. На сьогодні університет уклав двосторонні угоди з понад 100 університетами.
Особливо тісна співпраця розвинулася з університетом Нотр-Дам у США. Сенат університету обрав нового ректора УКУ. Ним став доктор Тарас Добко. Я маю своє гасло, і воно є такою комбінацією. Скажу так, великого бажайте, але також вмійте радіти малому. Делегація УКУ здійснила серію візитів на схід України. Є в академічній сфері усвідомлення і бажання співпрацювати. Тобто люди розуміють, що в таких обставинах подолати і виклики війни, підготуватися до повоєнного етапу життя країни і тим більше зуміти зробити внесок в післявоєнне відновлення можна лише співпрацюючи разом. 6 закладів вищої освіти об'єдналися в Альянс українських університетів, який ставить собі за мету відновлювати та розбудовувати українські громади. Літні мовні школи вперше після 3-річної перерви відбулися наживо. I've been wanting to do something for Ukraine for a long time, since the beginning of the war, and I am not a doctor, I'm not a nurse, I'm not a soldier, so what could I do? This was a good opportunity for me. I'm a teacher, so I came to teach. 350 студентів і близько півсотні волонтерів із Європи і Північної Америки взяли участь у 7 літніх школах. Студенти і випускники УКУ провели мобільні школи для дітей деокупованих сіл Харківщини. Наші діти пережили окупацію, тому живе спілкування, висловлення своїх думок, звіряння цих думок з навколишнім середовищем для них дуже важливо. Ми стикнулися з маленькими проблемами, що діти в 4 класі ніколи не були в школі, що почався коронавірус і потім війна, вони не вміють працювати в команді, вони не вміють працювати з вчителем. Ми сьогодні говорили про те, як правильно сортувати сміття, що таке екологія, як потрібно доглядати за землею, щоб не забруднювати довколишнє середовище. Ти проводиш уроки, і ти знаєш, що зазвичай підлітки багато часу проводять в смартфонах. І кажу, скільки часу ви не сиділи в телефоні? І вони мені відповідають, 6 місяців, бо коли була окупація, не було зв'язку. Свідчити, служити, спілкуватись – це на чому ми завжди стоїмо. І, напевно, те, що не полишає тебе, навіть коли ти виходиш за стіни університету. Це те, що ти приймаєш в себе і несеш все подальше життя. Ми прийшли сюди, вочевидь, для того, щоб стати кращими. А для чого стати кращими? І тут ми повертаємося до етосу УКУ, який базується на 3 С. Подібно як смальта до смальти творить мозаїку святилища, так і людина до людини творять університетську спільноту. Свідомо або десь просто в серці наші захисники знають, що по тому боці смерті є вічність. Ваш університет є заснований, вимріяний людьми, які вірять у вічність.